Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. У Тернополі обговорили, як залучити молодь до активної участі у президентських та парламентських виборах в Україні та запобігти порушенням виборчого законодавства в області. Під час заходу представники 9 громадських організацій Тернопільщини підписали меморандум про співпрацю у сприянні проведенню чесних та прозорих президентських і парламентських виборів. Він передбачає створення 5 мобільних груп спостерігачів, проведення інформаційної кампанії, розповів ініціатор підписання меморандуму, керівник творчого об'єднання «Нівроку» Олександр Демборинський. Ми плануємо підготувати і мережу спостерігачів, які будуть працювати в день в ніч президентських та парламентських виборів по дільницях, а також по окружних комісіях. Буде створено 5 мобільних груп, вони будуть забезпечені транспортом, засобами зв'язку, і буде створена інтернет-платформа, куди вони зможуть скидати свої виявлені порушення чи там випадки підкупу чи застосування адмінресурсу чи інших фальсифікацій. Крім того, буде мережа постійних спостерігачів, які будуть просто працювати на дільницях. Ця кількість цих спостерігачів буде залежати від кількості осіб, які виявлять бажання. Ми плануємо, що буде близько сотні-двох спостерігачів постійних на дільницях працювати. Буде проведено комплекс заходів, який буде мобілізувати молодь до участі у виборах. І не тільки просто йти голосувати на вибори, а так само з середовища молоді ми плануємо залучити їх як спостерігачів. Прийом заявок на участь спостерігачами ще триває до кінця тижня. З наступного тижня ми будемо проводити для них навчання, готувати, тобто дамо їм в руки інструменти, якими вони зможуть оперувати. Меморандум підписали представники громадської організації «Центр громадського моніторингу та аналітики», Всеукраїнський центр по боротьбі з корупцією, Демальянс Тернопільщини, Автомайдан, громадська організація «Гуртом», УНСО, «Нівроку», «Прогресивні люди», Товариство дружби «Тернопіль-Тирасполь». Захід провели у межах проекту залучення молоді до активної участі в президентських і парламентських виборах України 2019 року та запобіганню порушень виборчого законодавства в Тернопільській області. Цей проект реалізовують за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні. З 1996 року фінансову підтримку цього фонду отримали понад 1000 проєктів від українських недержавних неприбуткових організацій. Сьогодні о 15:30 в обласній філармонії відбудеться нагородження добровольців Тернопільщини. Захід присвячений Дню добровольця, який відзначають сьогодні, повідомила прес-секретар облдержадміністрації Ірина Кошіль. Учасник Революції Гідності, студент Тернопільського медичного університету Сергій Коновало у 2014 році вирушив на схід добровольцем медичної служби ДУКу. Чому вирішив стати добровольцем та чим займався після повернення зі Сходу, розповість Богдан Боденчук. Доброволець – це людина, яка просто-напросто жертвує своїм часом, силою, енергією, особистим життям для того, щоб зробити краще життя в країні. Доброволець Сергій Коновал показує світлини 2014-15 років зі Сходу. Хлопець надавав першу невідкладну медичну допомогу бійцям в Станиці Луганській, Шасі, в селі Піски біля Донецького аеропорту. Ті саме основні такі важкі мої завдання, які в мене було, це був кінець 14-го, початок 15-го року. Саме таке було складніше, це в принципі в Пісках. Знаходитися довше, ніж 10 хвилин вище землі було край небезпечно для життя. Стабільно раз в день когось треба було проводити евакуацію, але різні були випадки, були складніші, були легші, були травми на місці життя. Сергій Коновал у 2018 році приєднався до волопробігу «Чумацький шлях». Тоді 8 українських велосипедистів, серед яких були 3 ветерани АТО, проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та США. Подорожуючи, вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Учасники велопробігу зібрали 10 тисяч доларів на допомогу ветеранам АТО та частину дитячому будинку. Їхня поїздка тривала 100 днів. Я коли знав про цей велопробіг, я вирішив долучитися через те, що це, по-перше, можливість допомогти багатьом людям. Ми допомагали переселенцям з Донецької, Луганської області і сироті. Артем його звали, його батько загинув на Сході, а живе без матері, з дідом. І ми, в принципі, збирали кошти для них. Ну і крім того, що це хороше місце
благодійно. Зараз хлопець займається зйомками документального фільму про бійців добровольчого українського корпусу, які загинули на сході України. Це фільм спогад про їхнє життя. Як вони в першу чергу розказати, хто вони були. От для людей через те, що проблематика я бачу в тому, що от вже 2019 рік, і для багатьох людей вони якось забувають про те, що насталі йде війна. У 2020 році разом з учасниками велопробігу «Чумацький шлях» Сергій Коновал на велосипедах планує об'їхати Австралію. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. День українського добровольця відзначають в Україні 14 березня. В цей день 2014 року перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Цей батальйон на початку квітня 2014 року передислокувався на Дніпропетровщину і отримав назву «Дніпро-2». 17 січня 2017 року депутати Верховної Ради України проголосували за постанову про встановлення Дня українського добровольця. За півгодини у Тернопільському міськрайонному суді продовжують слухати справу про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка. Це кадри за 31 жовтня 2018 року з Тернопільського міськрайонного суду, який тоді встановив особи обвинувачених. У квітні минулого року колегія суддів призначила покарання 4 особам, яких судили за вбивство громадського активіста Віталія Ващенка, від 4 до 14 років позбавлення волі із конфіскацією майна та 2 мільйони гривень компенсації на користь дружини загиблого. Про це повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Адвокати засуджених подали апеляцію, тому справу відправили на повторний розгляд. Віталія Ващенка вбили у дворі його будинку. Злочинці кілька днів стежили за активістом та його місцем проживання. Увечері 26 травня 2016 року напали на чоловіка, завдали йому удари палицями і втекли. Наступного дня травмований помер у лікарні від тілесних ушкоджень. У Кременецькій районній лікарні зараз перебувають 7 учнів школи села Лідихів Кременецького району, які захворіли на кір. У всіх середній ступінь важкості перебігу захворювання. Інфекцію підхопили учні 2, 3, 4 і 5 класів. Про це повідомила завідувач відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань обласного лабораторного центру Марія Павелєва. За її словами, зараз на Тернопільщині 22 спалахи кору. 64 світлини портретів жінок та чоловіків, яким за 50, репрезентували під час виставки «Літня краса весною», яку відкрили в Українському домі «Перемога». Цей захід організували представники соціальної ініціативи «Єднання поколінь» та молодіжної ініціативи «Файні внуки». Детальніше у сюжеті. Це світлина тернополянки Марії Камінської, їй 61 рік. Вона долучилась до молодіжної ініціативи «Файні внуки». Відвідує її вже 2 роки. Від нашої фотосесії, того, що кожна людина себе поважала і мала себе зовсім не в тому віці, якому вона існує. Є. Емоції дуже переповнювали наш настрій, перемошували нашу душу, того, що ми дуже хотіли і дуже задоволені тим, що ми такі робили фотосесії для нас. Створив молодіжну ініціативу «Файні внуки» Сергій Губарев. Щотижні організовують заходи для людей похилого віку. До виставки ми готувалися цілий рік часу, навіть трошечки більше, тому що ми робили проект фотосесії для наших літніх людей, і з часом ми накопичували цей багаж цих фотографій. І в один момент ми вже зрозуміли, що в нас вже вистачає фотографій на повноцінну фотовиставку. Це величезна команда наших друзів, партнерів, файних внуків, тому що хто всі долучається до будь-яких наших ініціатив, стоїть одразу файними внуками. Це фотографи Руслан Гаврилюк, Тарас Йордан, Андрій Волошин, Віталій Ваврух. На виставці представлена світлина тернополянки Надії Прінь. Жінці 52 роки. Вона рік долучається до проєктів «Єднання поколінь». Ну, цікаво. Це Наталя Соболівська. Знаю цього фотографа, який нас фотографував. Мені сподобалося, що якраз саме мене вибрали і позитивно відношуся до цього.
Фотограф Анастасія Зазуляк працювала над створенням фотовиставки разом із фотографом Наталією Соболівською. Дуже мені сподобалось працювати з людьми, так як всі були дуже відкриті. І хочу сказати, що саме чорно-біла виставка дуже подобається мені, тому що це дійсно показує емоції і почуття людини. Хочемо, щоб люди побачили це, які є наші поважні люди, все-таки будучи в своєму віці красиві, хороші, милі. Це було дуже емоційно, дуже насичено і довго. Ці фотографії, які є чорно-білими, вони зроблені одразу живі, тобто люди попередньо мене готували якось так, фотограф зобразила так, як вона хотіла. Виставка «Літня краса весною» діятиме до 19 березня. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Соціальна ініціатива «Єднання поколінь» стартувала 2 жовтня 2017 року. З того часу двічі на тиждень у кінопалаці імені Довженка проводять тематичні зустрічі для людей похилого віку, повідомила Ольга Гордієнко. Молодіжна ініціатива «Файні внуки» у Тернополі діє з березня 2017 року. За цей час у ньому взяли участь 500 осіб, повідомив засновник молодіжної ініціативи Сергій Губарев. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабуна. Також наші новини переглядайте на UA Тернопіль у Фейсбуці і на YouTube-каналі. До зустрічі!